Помилився булгаківський професор Преображенський, сказавши, що наука не здатна, а людина не повинна штучно фабрикувати спіноз, коли будь-яка баба може їх народити. Людство ризикнуло кинути виклик Богу, створюючи собі подібних за допомогою сурогатних матерів. Питання сурогатного материнства занадто пікантне, щоб у суспільстві сформувалась єдина думка з цього виду дітонародження. З одного боку, це допоміжна репродуктивна технологія, висловлюючись мовою медиків, і чи не єдина можливість для бездітної пари обзавестися спадкоємцем. Та чи забезпечені усі учасники процесу репродуктивних технологій правовими нормами? Функція, яку виконує жінка, яка бере на себе зобов'язання виносити дитину для інших, вона ця функція, зрозуміло, я вважаю, що ця послуга, якщо бажається жінка, має бути оплатною. Така конструкція сьогодні договірна існує, такі договори укладаються. Інше питання, наскільки ефективним засобом захисту прав, як батьків, які надали генетичний матеріал, як самої біологічної матері, слугує такий договір. На жаль, через це я підкреслюю, що такі договори повинні все ж таки знайти своє відображення в якості певних зразків в законодавстві. У багатьох країнах світу сурогатне материнство або заборонене законом, або коштує купу грошей. Україна ж у сфері репродуктивних технологій не ставить безплідним парам палиці в колеса і регулює ціни, не допускаючи захмарних сум. Дізнатися все про послуги сурогатних матерів можна навіть з інтернету. Тут же вам назвуть і ціну, щоправда, в особистій переписці. Але якщо порахувати узагальнено, то медична процедура, обстеження батьків та сурогатної матері, штучне запліднення і так далі, обійдеться біологічним батькам приблизно в 30-40 тисяч гривень. Крім цього, потрібно виплатити компенсацію сурогатної матері в розмірі 10-15 тисяч доларів. Плюс близько 300 доларів складає щомісячне утримання в період вагітності. А це, повірте, небагато. До прикладу, в Росії жінки, які виносили чужих дітей, отримують гонорар в 25 тисяч доларів. Знову ж таки, проблемою залишається тільки регулювання правових відносин. Треба створити контрольовані умови. Тобто, законодавчо, нормативно, все ж таки врегулювати, але дозволити. Ну що робити? Іншого виходу немає. Цивільне право, воно живе принципом, що дозволено все, що не заборонено. Питання сурогатного материнства турбує не тільки науковців, але й представників духовенства. Погляд святих отців на цей процес не такий позитивний. Коли постає, наприклад, хоч би, скажімо, сурогатне материнство, бо так потрібно це говорити, чи виношування потомства, як потім пояснити, наприклад, чи дітям, чи, скажімо, чоловіку, потім мусиш віддати цю дитину, тобто яким чином і яким правом. Позичення гамет у донора може призвести в майбутньому до небажаних проблем. Втрата або також замороження ембріону примушує нас розглядати техніку штучного запліднення як один із видів усвідомленого аборту, тому що звертання до послуг сурогатної матері веде до збільшення числа батьків і послідуючи маніпулювання плодом. За словами духовних настоятелів, церква схвалює процес запліднення, коли зачаття відбувається в материнському лоні, а лікар при цьому виконує тільки допоміжну та лікувальну функцію. Вони не розглядають сурогатне материнство як достойний метод допомоги бездітним сім'ям. Альтернативою бачать всиновлення.